Велосипед – це круто, а Хеллоуін на велосипеді – тим паче. Активісти Дніпровської асоціації велосипедистів таким чином мотивують містян провести суботу 3 листопада неабияк, а на залізному коні. В рамках заходу запланували велопробіг містичними місцями Дніпра. Їх буде 10 і всі вони в центрі міста. Загальна протяжність маршруту – 10 кілометрів. І також на гостей заходу чекають конкурси, виберуть найбільш лячний образ і грим, а ще страшні історії біля вогнища у секретному місці, ласощі, фото на пам'ять та веселий настрій. Всі бажаючі можуть прийти. В 4 години ми збираємося на першому поверсі торгового комплексу «Кубометр». Смотрим, помогаем друг другу дополнить костюмы, проводим несколько конкурсов, потом едем по маршруту, потом будет еще несколько конкурсов и завершаем все интересным, в интересном месте костром, чаем, угощениями и страшными байками.